Або ти приймаєш Христа, або ні. Або ти народжений згори, або ні. Або в тебе розум Христа або ні. Або в тебе мудрість Божа, і ти черпаєш з нею, або в тебе мудрість людства, яка нікому не потрібна, яка смішна для Бога. Яким чином зціляться де написано? Що не віруючи, приходили і зцілялися. Тому ми тут говоримо про що? Про Христа розп'ятого. Ми говоримо про благодать Господа нашого. Ми говоримо про його рани. Ось про що ми говоримо. Я дякую тобі, Господь, за це. Я дякую Господу, що ми знову зустрілися разом. В Божій благодаті, в любові Божій. Мені приємно завжди бути разом з вами і ті відкривання, які Господь дає, ділитися. І я дякую йому за це справді. Дякую, бо це неочікувано для мене було. Я завжди про це говорю. І знаєте, чим більше розумію, що я нічого не можу. Тим яскравіше Бог може діяти через те, що я говорю, те, що я роблю. І це приємно, бо справді стаєш тоді на шлях, на прямий шлях Христів. Бо якщо каже людина, я знаю, я можу, нема проблем, в мене зразу зароджується справді питання. А справді ти можеш? А справді ти готовий? Я готовий класти руки на хворих. Алілуя, слава Господу! І вони кладуть і на праву, і на ліво руки. І час від часу хтось зціляється, час від часу хтось знаходиться, щоб сказати: ой, в мене біль пройшла. А далі ці люди йдуть в світ, і вони там пропадають. А скільки не зціляються і спіткаються об ваші руки, ви не думали? Спочатку і я так думав. Головне зцілити, а далі Бог дасть. Ні, головне явити Євангелію. А зцілення, воно приходить без наших зусиль. Чому? Бо Христос є в нас. Нам потрібно людей звільнити. Від чого? Нам потрібно їх звільнити від того, що вони зав'язані на релігії, на якихось догмах, а можливо, взагалі на іншому Богові. Звільнити, можливо, як? Лише через любов, любов до Бога. І ця любов, така проста ця любов. І так важко її нести в своєму серці. Часто наше его, якісь наші думки, до речі, противні Богові, стають, наче нашими перлами, ми ними володіємо. А це знання слова часто. Знання слова без сили, без віри, воно нічого не приносить. Я вірю, що ми сьогодні будемо про це говорити. Справді, а чи ти народжений згори? А якщо народжений, чому не гориш любов'ю до Бога? Чому не гориш любов'ю до Христа? Чому не гориш любов'ю до церкви, до тіла Господнього? Я молю тебе, Отець Небесний, в ім'я Ісуса. Щоб сьогодні у всіх вас були вуха відкриті на прийняття істини, на прийняття Слова Божого. На прийняття від Господа чуєте. Я вірю, що кожен раз, при кожній нашій зустрічі, Дух Святий всю палітру свою являє. Він і навчає. Він і обрізає нас, обрізає оці. Замерзлі гілки, які вже не приносять плоду. Інколи так обрізає чуть не при самому кінці, але залишаються оці живі, будемо казати, пагони, які потім дадуть плід, дадуть плід в 30-60-100 крат. Дух Святий Він завжди бере слово, знаєте звідки? Тільки від Отця і Сина. І я вірю, що сьогодні Він принесе це слово вам, в повноті принесе, лише не спіть. Лише не відходьте звідси, не летіть сьогодні, не летіть, чуєте, ні на Марс, ні на Юпітер, залишайтеся тут. Бо багато з вас справді, наче тут, а коли говориш, наче вас і тут не було. Я вже не кажу про тих, хто не знає і не чули. Бо коли зустрічаєшся з людьми, які з самого дитинства ходять в церкву. Любу деномінацію. Більшість, маса просто людей, вони толком не знають, ні що таке народження з гори, ні що воно дає, ні про вогонь Духа Святого. Не знають. Чуєте? Вони не являють Бога, вони лише кажуть, що вони моляться. І перше питання інколи: а скільки ти годин молишся? Я молюсь безперестанно, скільки раз говорити. А це як? А це в дусі. А це як? Це життя з Христом. Ти говориш з Ісусом? Говорю. І що, маєш відповідь? Маю. А я вже молюся три роки, п'ять років, сім років. Прошу, прошу і нічого не виходить. Чому не виходить? Я хочу, щоб ви сьогодні почули. Чому просиш і не отримаєш? А можливо, нарікаєш. І я хочу теж, щоб ви зрозуміли, як, здавалося, правильна молитва для більшості людей являється наріканням, чуєте, конкретним наріканням на Ісуса. Я хочу, щоб ви знали це. Я прошу Дух Святий, відкрий сьогодні. Відкрий ці глибини, які ти дав, Господи, мені побачити і війти в них, справді війти. тому що це щось нове, знову нове. Здавалося, Євангелія, скільки то є Євангелії, що нове ще можна придумати? Нічого нового, лишень в глибину ти можеш зайти. Лишень зрости у вірі, зрости в благодаті, в пізнанні Христа. Лишень дивлячися в книгу, книгу Євангелії, ти можеш все більше і більше бачити: Господи, я тут. Я тут, як твій учень. Коли ти дивився так в Євангелію? Не просто читав. А подивився в мене як в зеркало, справжнє зеркало. Господи. о, Це я. Я зробив, як Павло, твій учень. Я зробив, як Петро, твій учень. Господи, я зробив навіть як Яків, цей такий бойовий христ, христовий, будемо казати, апостол, який так мало написав, ну так воно все ріже. Господи. Я, як Тимофій, так Господь, я слухаю Павла. Господи. Хто ти в Євангелії? Скажи. Хто ти, дивлячись в Євангелію? Чи бачиш ти себе там? Я дякую тобі, Господь. Я тобі дякую, Господи, що ми зібралися знову разом. Я дякую тобі, Господь, що ти являєш в слові силу і славу свою. Я дякую тобі за все, Господи. Благословен наш Бог. Благословен. І нас благословив усяким духовним благословенням через Ісуса. Я дякую Тобі, Ісус. Це Він зараз нагадує кожному з нас, щоб ви благословенні. Щоб ви не думали, Боже, отой благословений, а я ні. Це неправда. Якщо ти народжений згори, то ти благословенний і іншого не може бути. Але якщо ти не приймеш. Бодай цього, то благословіння не починає діяти такий духовний закон. Або ти приймаєш Христа, або ні. Або ти народжений з гори, або ні. Або в тебе розум Христа або ні. Або в тебе мудрість Божа, і ти черпаєш з нею, або в тебе мудрість людства, яка нікому не потрібна, яка смішна для Бога. Бо справді глупе Боже, воно мудріше від світського мудрого. І коли це розумієш цю Євангелію, починаєш розуміти, відкриваєш її. А вона в такій простоті написана: Господи, хто, хто може заплутати, як не сатана? Хто може вкрасти у вас слово, як не сатана? Хто вас може вкрасти і дати вам якесь нове вчення, як не сатана? лжевчення, яке, до речі, вразило церкви, вразило, силою вразило. Силою сатани. Ви скажете, в нього нема сили, в нього сила забрана. Але якщо ти дозволяєш йому діяти проти себе, в нього є сила. В нього є сила. Якщо ти боїшся, в нього є сила. Якщо ти не знаєш, в нього є сила. Але коли ти в любові, страху немає. Коли ти в слові і віриш в нього, сила є в тебе. Ти будеш діяти згідно слова. І так, як ти скажеш то сатана буде тремтіти і буде знати, що треба копати ями, щоб він залетів туди. Хай він мучається, хай копає. Но дорога Христа пряма. І якщо ти йдеш дорогою Христа, там Сатана викопати ямку не може, чуєте? Щоб ви зрозуміли, якщо ти справді направлений прямою дорогою, ідучи дорогою Христа. Бо Він є дорога, Він є правда. Якщо ти йдеш в правді, в істині, яка яма може бути на дорозі? На дорозі Христа? Ну, якщо ти в сторону зійдеш, там може бути навіть прірва. І Він використає, знаєте це. Вчора подзвонив, я дякую Богові. Наш брат, я вірю, який в храмі. Католицькому бісів виганяв, не будучи священником. Якому Бог явив, чуєте, дуже багато явив знамен. Його перестало боліти. Я думаю, багато з вас знають, хто це. Його перестали болі мурдувати. Коли в нього е, був такий стан, що він навіть стати не, мож, не міг, помолилися, він встав і прийшов. Але дорога його повела в сторону. Хто повів в сторону, як не сатана? Ви скажете, ну можливо, це самі близькі, а Сатана через кого діє? Згадайте про апостола Петра, коли він сказав, Ісус, може, тобі не треба вмирати? Зробимо собі тут хатини, будемо тут жити. І Ісус сказав: Сатано, відійде від мене. Він пішов до терапевта гіпнотизера. Людина, яка мала одне, друге, третє, стільки знамен, Бог почав діяти через нього, він зростав з такою швидкістю. І тут зречення практично зречення. І він почув проповідь. Чуєте, що таке проповідь? Що таке віра від слухання, коли Дух Святий тебе вскриває твої оці рани, будемо казати, які ти сам собі на тіло натягнув? І цей гній, будемо казати, сатанинської нечистоти починає з тебе виходити, ти розумієш, тобі щось потрібно, тобі хтось мусить допомогти. Куди ти побіжиш? В мертву церкву, там, де співають Галілуя, а нічого воно не значить, ти підеш туди, де моляться за твої записки, бо ти написав і передав, і чекаєш, Господи, коли ж мене прочитають. Вже стільки читають і читають. А в деяких церквах кажуть, просто, Боже, ти знаєш ці записки. Читали не про тебе, про інших, але в тебе найгірший стан був. Чому? Бо це твій стан. І ми вчора зріклися. Не я зрікся, я йому просто допоміг визнати, що він зрікся і відступив. І ми розрушили владу дьявола над ним. Я не знаю, як буде далі, але я знаю, що він, зрікшись, став чистим. Знаєте, хто хворіє, той не грішить взагалі то кажуть. Але ви подивіться, як гріх може підібратися. Чому страх з'являється? Коли віри немає, страх з'являється. Отак до нас часто пишуть, або люди звертаються і кажуть, а що ви там вже такі круті, всіх постіляли? Я вам хочу сказати всіх, хто вірує. Ми розказуємо тут. Як увірувати і в що увірувати потрібно, щоб отримати зцілення? Не головне руки покласти, а головне, щоб людина розуміла, знала і вірила, що вона зараз отримає. По-іншому, яким чином зціляться? Де написано? Що невіруючі приходили і зцілялися? Тому ми тут говоримо про що? Про Христа Розп'ятого? Ми говоримо про благодать Господа нашого, ми говоримо про його рани. Ось про що ми говоримо. Я дякую тобі, Господь, за це. Я дякую, Господь. Бо це молитва. А знаєте чому? Бо відповідь отримуєте ви на те, що хочете знати. Ось наша молитва. А не просто монологами кидатися в небо. Навіть, можливо, самими прекрасними словами. Я благословляю вас, щоб ви чули Христа. Я благословляю, що ви чули і коли зустрінетесь з людьми, щоб ваша молитва вона була постійною. Щоб ви були на зв'язку з Господом, це і є наша молитва, розумієте? Якщо я біля Сергія, то ми весь час встань, то я перепрошую, ми ви час, наприклад, йдемо разом. Отак ми йдемо з Христом. Ми йдемо, я йду туди, Христос йде зі мною. Якщо я хочу піти в блуд, Христос каже, ні-ні, Михайло, куди? Я хочу випити, мені треба віскі, я люблю віски. Ні-ні, Михайло, не потрібно тобі. В цьому є блуд. Справді Ісус, а я не хочу вже. Я хочу, щоб ти нагадав. Ось молитва наша. Боже, я бачу, там людина хвора. Що робити? Він каже: піди, скажи їй, що я ранами зцілив її, розкажи їй Євангелію. Господи, вона віруюча чи ні, ти побачиш, починай говорити. Ти так хочеш, щоб все я замість тебе зробив, так не буде. А як буде, Господи, ти будеш робити, я все звершив, я тебе навчив, я дав тобі Духа Святого. Ісус мовчить, ні. Він говорить. Я його чую. Я його чую, справді. Чому? Відповіді є. Бо якби відповіді не було, то чи чуєш ти Христа? Господи. <головік> Посидемо від піснев. Алілуя! Давайте прославимо Господа. <плес> <плес> Алілуйя. <плес> Слава нашому Господу! Радіє серце, радіє душа, радіє Дух Христа, який в нас. Але питання сьогодні стоїть в мене одне. Люди християни. Чому більшість з вас, просто більшість, подавляючи більшість з вас, живе гірше, ніж люди світу? Звичайно, якби я задав це питання. Безпосередньо простим людям, тим, які тягнуться до церкви бодай один раз в рік, хтось два, а хтось, можливо, кожну неділю, а хтось іще приходить посеред тижня. Вони тягнуться справді в храми, тягнуться на зібрання, на святі літургії, як вони кажуть, тягнуться туди, щоб отримати відповідь справді. На молитву отримати. Бо знають, що це збір, збір людей, які кажуть, що вони християни. І там завжди виходить чоловік, який проповідує, який співає, який веде церкву. То я, відверто кажучи, вам не буду у вас питати, чому ви так живете, бо ви і не знаєте. Але я спитаю тих, хто сьогодні веде церкви? Ви скажіть, скажіть, дайте відповідь нарешті. Чому ваші прихожани християни, ваша парафія, люди в цій парафії, в більшості масово живуть гірше, ніж ті, що в світі. Дайте відповідь нарешті. Ви що сховали Ісуса? Ви що сховали Бога? А може, ви його просто не знаєте? Може, ви просто не народилися з гори, тому і не горите, не горите любов'ю Христа. До кого? До людей. До тих бідних, знеможених, які приходять і очікують відповіді, що ви їм допоможете отримати її, що ви їх навчите. А може, ви сховали благодать? Ви можете сховати благодать? Ви ж так часто говорите благодать. І вона не являється навколо вас. Як являється взагалі благодать? По вашим бажанням, по тому, що ви можете заслужити, зробити щось? Ні, благодать так не діє. Благодать з'явилася без наших зусиль, без того, що ми заслуговували би ці оці дари Божі, які дані нам? Ви не можете сховати благодать, знаєте чому? Бо, згідно Євангелії від Марка, 16 розділ, 20 вірш. Якщо ви проповідуєте істину, то благодать буде являти себе в людях, звільняючи їх від гріха, розрушаючи хворобу, зціляючи їх, вони підуть здорові, розрушаючи прокляття. Тому що люди почують, що прокляття треба розрушити. Якщо ти ходив до ворожок, треба нарешті зрозуміти і визнати: я зрікся Ісуса. І тоді проста молитва, чи ти віруєш Ісуса? Якщо віруєш, то чи розумієш, що ти зрікся Його, ходячи до ворожок, до екстрасенсів, до тих, хто на картах тарога дає, що там ще понабиралися? Яйця викочуєте? Це теж той самий гріх зречення. Тому зречися. ви що не знаєте цього? Чи ви забули? В мене сумнів, що такі люди самі народжені від Духа Христа. Якщо вони навіть не знають, як пояснити в більшості, що таке народження згори. Вони читають Євангелію, але вони не ну, роздумують над нею. Деяким просто призначили, читайте сьогодні оце слово і всі читають це одне слово. І проповідь їхня. Немає сили. Немає. Я знаю, що немає. Бо люди як прийшли, так і пішли. Тому я вас хочу спитати. А ви справді пізнали Христа? Ви пізнали істину. Собі дайте відповідь спочатку, а потім людям. Бо вони все рівно прийдуть і скоро вас спитають. Я вірю в це. Бо так сказав Христос. Істина! Зробить вас вільними. І коли ви пізнаєте істину, а ми проповідуємо істину, ви задумаєтеся, справді, а чи не відбувається те саме, що відбувалося колись? Коли толпи людей ходили, неначе заблукалі вівці без пастуха. Вони ходили і не знали нічого, що робити, як бути, як жити. І Ісус вчив учнів. Якщо ти учень Христа, то ти побачиш тих овечих, знеможених, і ти розкажеш їм правду про Ісуса і явиш їм благодать Господа нашого, яка є в нас. І силою Духа Святого буде звершене Слово, яке ти будеш говорити. Я знову звертаюсь до тих, хто сьогодні ведуть церкви. Ви молитеся і не отримаєте. Не отримуєте. Чому? Адже ж молитеся. Ви просите земних благ. Справді, ви просите земних благ. Так само, як просять грішники. Але це правда. Я вам пораджу, що просити. Просіть, щоб. Дорога ваша була прямою, як в Ісуса Христа. А на цій дорозі ви пізнаєте істину. Ви пізнаєте, яку силу має Слово Боже. Ви розумієте, Ісус говорив Слово, і це Слово мало силу. Ісус залишив це Слово. Кому? Нам. Воно записане, і це Слово має силу. Таку саму, як говорив Христос, в нас є дух Христа, хто народився згори. Якщо в тобі є дух Христа, як ти можеш відвернутися від істини, від Слова Божого? Якщо ти народжений згори, як ти можеш відвернутися від істини? Як ти можеш відвернутися від правди, придумуючи щось своє рукотворне? Справді рукотворне. Тому я вам скажу, що Бог не потребує. Праці ваших рук. Я вам прочитаю зараз слово, слово дії апостолів, 17 розділ, 29-й вірш. І далі. Я вибірково прочитаю. Таким чином, це говориться до тих, хто народився з гори. Якщо ви народилися з гори священнослужителі, то слово це теж до вас. Таким чином, будучи з Божого роду. Чуєте, з Божого роду ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла, або каміння, мистецького витвору та вигадок людини. Ми бачимо, як одягнуті в золото сьогодні. Оці рукотворні речі, як з каменю понаставляли по колу. Кого? Отже Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскрешивши його змертвих. Господи. Ви можете зрозуміти, що взагалі день призначено. Ми не знаємо, який це день. Ісус Христос сказав: не думайте про це. Щоби ми могли сміливо йти і рятувати інших, проповідуючи Слово Євангелії до кінця, але день призначено, і суд буде, і суд гляде, то я хочу спитати вас, ви будете прийняті Богом, як діти Його? Задумайтеся. Не потребує Бог служіння рук. Ви кажете часто бійтеся Бога. Кажете, що ви маєте страх Божий. Знаєте, що це за страх? Що ви підете в пекло? Якби ви боялися Бога, ви відкрили Євангелію. Відкинули все, чуєте все, і почали би навчатися. Якщо ви прийняли Дух Христа, у вас є розум Христа, щоб ви зрозуміли, як пізнати Слово? Якщо розуму Христа у вас немає, ви Слово не можете зрозуміти. Воно для вас якесь таке просте, що воно і діяти не може, бо справді воно діяти, здавалося, не може, якщо прочитати його, без Духа Христа, без розуму Христа, без того, що ви будете оновлювати розум Христа. Ну, ну як повірити в таку простоту, що вже все звершено? Що Христос вже забрав всі гріхи, всі немочі, всі прокляття, всі, всю бідність, все прибив на Христі. І навіть закон прибив на Христі. Ну, важко, а що нам? А нам лише благодать. Знаєте, як ви кажете інколи? Кажете, я не знаю, чи я. Ну, Бог вирішує, де я буду: на небі, чи на землі, чи вірніше, в пеклі. Я не знаю. Це Бог знає. Бог знає. Та, Бог знає все. Ми говорили про це не раз. Але якщо твій дух мертвий, як ти почуєш, що ти спасенний? Тому розказуйте правильно людям? Людям, які справді гинуть, які не знають, що робити, вони тягнуться до церкви. Дуже багато людей тягнеться до Ісуса, Ну, вони не знають, як до Нього прийти. Не народившись з гори, вони не можуть прийняти. Вони то розумом своїм людським приймають, що Ісус Христос Спаситель, що Христос вмер, але вийшовши з храму чи вийшовши з цієї думки, вони живуть світським життям. Це що Дух Христа, який у вас дозволяє вам жити тим життям, яке живуть сьогодні християни? Це Дух Христа вам дозволяє жити в гріху, проклинати матюкаючися? Це Дух Христа вам дозволяє зі сцен чуєте. Зараз в театрах, в кінотеатрах ми чуємо мат, вже навіть не йде отаке таке знаєте, щоб закрити цей мат, прямий мат. Наскільки сатана заліз і залізає в душі і в серця дітей, які ще не народжені, які ще живуть взагалі то в законі і під законом, бо дух їхній ще мертвий. І там я не бачу, щоб священнослужителі виступили конкретно проти цього. Вони мовчать, вони зжилися з цим. Вони зжилися вже взагалі з всякими гріхами світу. Але люди, ви подивіться, як живуть люди християни, вони розділяють церкву і далі. І далі вона буде ділитися. А як же ж тоді тіло Христа одна церква, одне вчення, один дух? Скажіть. Скажіть мені. Скажіть своїм людям. Що ви думаєте на рахунок цього? Знаєте, що ви думаєте? Ви ненавидите один одного. Одна парафія другу парафію. Ви ненавидите. І то, що ви там зустрічаєтесь, обнімаєтесь інколи, то видно, які ви лукаві. І ви знаєте, все відбувається точно, як в Ісуса. От, дивлюся, читаю все як в Ісуса. Ви скажете, про що ти хочеш сказати, Михайло? А я вам зараз скажу. Коли говориш слово про Христа, Слово з Євангелії, люди починають так противитися, що ти не з деномінації їхньої, що вони почали об'єднуватися, чуєте, в противленні цьому слову. Слово звучить конкретно з Євангелії, щоб такий спротив був католиків, протестантів і православних разом. Це лишень було при Ісусові Христові. Чуєте? Коли книжники, фарисеї, садукеї об'єдналися проти кого? Проти Ісуса. Знаєте, проти чого вони об'єдналися? Проти істини, проти правди. Тому що істина заважає їм колотити їхні діла. Невже не читаєте Слово Божого? Невже? Настільки закриті ваші очі? Ні, не невже. Ви просто сліпці. І оцих бідних людей ви ведете, куди? Куди сліпий сліпого приведе? Вони чують Слово в силі. Чому в силі? Тому що Ісус говорив в силі. Він говорив істину: якщо Христос в тобі. Ти віриш в Слово. Послухайте, будьте уважні тут. У вас Дух Христа, ви говорите згідно Слова. Це слово має, знаєте що? Силу. Знаєте яку? Вогню Духа Святого. Коли Христос говорив на Христові був Дух Святий, так чи ні? Що відбувалося? Христос говорив, а Дух Святий розрушав оці діла, які прийшли в церкву, діла дьявола. Обман, оце завуальоване, яке пропонувалось людям, і тому вони ходили і не знали, що робити вже. Ну, якщо в тобі слово каже Христос, ти будеш як я, значить я можу бути як Христос в дусі. В дусі, чи душа моя з'єднається з духом, від цього буде залежати, чи моє слово буде мати силу. Бо якщо Дух Христа в мені, в мені є віра. Мені вже не потрібно якоїсь батьківської віри чи материнської віри. Я не знаю, чи я у вас там віра. В мене є віра Божа разом з Христом. В мене є благодать разом з Христом. Якщо благодать діла через Христа, то благодать буде діяти через мене. Так говорить слово. Христос каже, що те, що я робив, ви будете робити. Я не те, що нагадую, я хочу, щоб ви знали про це. Я хочу, щоб ви роздумували над цим. Господи, якщо в мені Твоє Слово, якщо я учень Твій, якщо я прийняв, я з'їв його, це хліб мій насущний, що починає відбуватися? Ти починаєш думати, як Христос. Чому? Розум оновлюється. Просто оновлюється повністю розум, відкидає весь бруд, всю неправду. І ти тоді бачиш, де правда, де неправда. Ти тоді можеш розпізнати духів. Ти тоді можеш людині сказати, чи правильно вона молиться, чи неправильно. Не мені вирішувати, а слово Божому вирішувати, чи ти правильно молишся. Бо якщо молишся правильно, маєш мати відповідь. А те, хто каже: я 10 років молився, щоб щось там сталося, та просто дякуй Богові, що на дорозі того, що сталося, попався хтось, хто знав, як це має статися, як це має звершитися. Скільки сюди приходить людей, отримали стілення, над ними не молилися, а вони кажуть, ну я пішов, помолився і от зцілився, і в мене от такий, такий, такий ай-яй-яй. Поки ти сюди не приходив, ти зцілився? Чому ти почув істину? Почув істину в силі. Чому? З вірою. Ти побачив тих людей, які приходять з вірою сюди? З вірою, щоб черпнути, щоб з'їсти ще хліба, ще більше, щоб відкрилось слово, ще більше оновився розум. А для чого ми збираємося? Щоб бути такими, як світ, щоб не являти людям Сина Божого, Христа, через Слово, через діяння, через своє життя. Вони мають суперечки. Так само, як книжники Фарисеї і Садукеї, вони між собою мали суперечки. Ну, коли явився Христос, коли явилася. Істина, коли явилося Царство Боже, і воно почало являтися в силі, ось тоді вони зарухалися. Вони зарухалися так, що вони весь час планували, як його вбити, як його відсторонити, як його зловити на брехні якійсь, на тому, що він порушує слово, а він прийшов виконати закон. Щоб ми були вільні від закону, щоб благодать, яку Він дарує, щоб була прийнята нами, і ми жили в благодаті. Люди, я вам хочу сказати: ті, хто прийняли Дух Христа, ті, хто в благодаті, ті, хто пізнають, оновлюють розум, Та вони не хочуть грішити і не грішать. А от законники, їх закон судить, а вони далі грішать. Вони судять, а вони далі грішать. Ось в чому питання? А якщо ти під благодаттю, якщо ти прийняв жертву Христа, Якщо ти весь час пам'ятаєш, якою ціною ти був куплений, що Дух Христа в тобі, що Він постійно з тобою, як ти можеш? І коли до тебе прийде якийсь гріх, як ти можеш не прогнати Його? Як ти можеш жити в гріху? Да не буде такого. Якщо ти потрапляєш в таку церкву, церкву Христову, де не ділять, чуєте, нічого не ділять, у нас нема що ділити. Тому що Божа благодать настільки велика, настільки щедра, що ми її не можемо навіть використати, хоч на якусь долю би використати більшу, Господи, хоч на якийсь там відсоток тисячний чи який. А благодать тече. Вона тече постійно цими ріками живої води, про які говорив Ісус Христос. Коли розповідав оцю притчу, що стукали до суді неправедного, що стукали до того друга паршивого, який хліба не хотів дати, бо йому лінь було встати, в кого зараз нема тепла і хто не палить дома, правда, з-під -під, з ковдри не хочеться вилізати. Але ж до вас може теж прийти чоловік, який постукає двері і скаже, Хліба хочу. А це приходив Христос, можливо, до вас. Але я про інше Христос розказував про суддю неправедного і розказував про цього друга. І всі люди починають стукати молитвами в небо, як до судді неправедного, як до того друга, який так і не встав, і не відповів. Знаєте, вони об'єднуються проти істини. В них свої догми, свої бачення, чуєте, і свої вчення. Кожен з них має свої семінарії, університети, академії. І вони якимось чином перечать один одному. При тому, що кажуть, в кожного різна дорога з Христом. Це де так написано? Ви можете вияснювати слово. Ну, хто сперечається і дуже противиться, Бог каже, взагалі відійде від них. Но багато людей читають ті пости, що ми пишемо, те, що ми говоримо. Ми підтверджуємо, і ми не боїмося цих фарисеїв, садукеїв, хто б вони не були, чи книжники. Знаєте, книжники, вони знають дуже багато. Є такі деномінації, які знають слово чуть недосконало не на пам'ять. Вони тобі все повитягують, звідки тільки не повитягують, но благодаті не являють. Чому? Книжники Бог. Багато священнослужителів. Ну, я не можу сказати, що так багато в розмірі всього в світу. А якщо в Львівщині, я знаю, немало священнослужителів, і з якими я говорив, говорив про те, адже ж ви неправильно робите, це не згідно Євангелії. Робіть щось. Знаєте відповідь, яка? Ми боїмося. Ви що, на тому рівні, що Павло був апостол? Якщо ви справді, чуєте, зустрілись з Ісусом Христом, у вас є прекрасний приклад. Будьте як апостол Павло. Він розвернувся в другу сторону просто. Тут він гонив, тут він неправду говорив проти Христа. Тут Він ловив навіть людей, щоб познущатися над ними і привести їх на суд, людський суд. І тут Павло зустрічається з Ісусом, то я вам хочу сказати, ви знаєте, в мене відповідь сьогодні прийшла. Справді, сьогодні, бо це було вночі, але сьогодні. А чи ви народжені згори? У мене сумнів. В мене навіть сумніву нема, що ви огосили Духа Святого. В мене сумнів, що ви народилися згори. Просто ваша душа розуміє, що потрібно спасіння, потрібно життя вічне. І я вам хочу сказати, це думають і буддисти, і мусульмани, і всі будемо казати релігії світу. Навіть ті, що там, будемо казати, в Африці вогонь розводять і палками б'ють по цьому вогню, щоб іскри йшли. Во славу свого Бога. Якщо іскри мало йдуть, то Бог не приймає їхні молитви. Розумієте? От приблизно будемо казати, тобто душа наша створена Богом на що? На життя вічне. І якщо ти приймаєш ім'я Ісуса Христа і кличеш Його, народжуєшся згори, ти робишся новим творінням. Нове творіння з Духом Христа, чуєте? Не з духом Адама, а з Духом Христа. Воно зовсім інше. В тебе розум є інший. І якщо ти отримаєш правильне вчення, то ти будеш як Христос. Тобі Слово буде відкриватись, тобі тоді, в якийсь час вже не потрібен ні вчитель, ніхто, тому що помазання тебе буде вчити. Але якщо вчитель буде неправедний, ти відкриєш слово Ісуса, прочитаєш його і скажеш, Він неправильно говорить, і прийдеш з цим Словом і скажеш, чому тут написано не те, що ви говорите. Чому я повинен просити те, що вже дано? Люди навіть не знають, що дав Христос. Не знають. І або мало так проповідують в церквах благодаті. Вони псалми проповідують. Вони прагнуть до потоків далі. Та потоки вже у вас, хлопці. Чуєте, проповідники. Бо ви жінкам там не даєте проповідувати, то я вам хочу сказати, потоки у вас. Ріки живої води мають текти з вас. Ви ж на мовах молитеся. Співаєте, бо співали теж ваші батьки. То що, знову батьківська віра там пахне щось? Може, вони не знали? Ми не судимо їх, їх вже немає. Ми взагалі світ не судимо. Але якщо лже вчиняє, ми не можемо мовчати. Тоді, якщо ми мовчимо, то ми що з'єднуємося з, з нечестивими? Отак і всі мовчать, не вияснюючи Слово Боже. Ви нас не рухайте, а ми вас не рухаємо. Ви не лізте в наш город, а ми не поліземо в ваш. Чуєте, от чому мається на увазі сатана брехун. Він каже, та ми як об'єднані, ми ж молимося, у нас навіть сніданок є. Міжконфесійний. Це як ви хочете сказати? Тому ті, хто не прийняли Дух Христа, в них і любові немає. Вони зживаються своїми служіннями і приходять так, як на просту роботу. Їм все одно, що вони ці утренні співають не знати кому. Прийде одна бабушка чи дві, бо вони спиться та й посидить там. А так в більшості пусто. просто пусто. Заутрення, приутрення. Де ваша любов? Це лишень слова. І милості теж немає. У вас є канон. І ви по канонам живете, навіть не по закону. Бо не використовуєте волі Божої. Не говорите як Христос, не діяти Христос, не живете як Христос, і не являйте славу Божу, як являв Христос. Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в Дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі, і все це ми хочемо донести до людей, які шукають справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. І якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді чуєте, працювати разом. Заходьте на наші канали. Kristianski z ustetjem.